В Геническ запустили двухэтажный интерсити из Харькова. Первый поезд встречали глава Генической администрации Александр Воробьев, заместитель председателя райгосадминистрации Гульнара Бекирова и мэр города Александр Тулупов. Из Харькова в Геническ поезд интерсити доезжает всего за 6 часов, развивая скорость до 140 км в час. Европа починається в Генічеському районі. До нас прибув двоповерховий потяг. Це Інтерсіті. На все літо ми зробимо, щоб він курсував. Тому ви слідкуйте за розкладом руху. Може бути зміни. 320, перший клас, другий клас 215 гривень. З 3 потягів, які йшли до Генічеського району, зараз йдуть 26. І коли тут почнеться розвиток таких районів, як Генічеський район, Маріуполь, тоді ми повернемо без жодного пострілу усі території, які на сьогоднішню минуту втрачені.